Доповідаємо вам сьогодні, що в нас є неспростовні докази у вигляді затриманих, знищених терористів, в тому числі громадян Російської Федерації, які причетні і особисто скоїли, в тому числі, теракт і злочин проти мирних мешканців Маріуполя вчора. Перше, пане президенте, я доповідаю, спецоперація друга закінчена і доставлена зараз контррозвідкою в Київ, допитаний та готовий далі співпрацювати з українським правосуддям. Бойовик, терорист, його прізвисько було Гаїшник, який безпосередньо керував диверсійною групою терористів і організував, і був причетний до скоєння бомбардування мирного населення. Його прізвище Кірсанов, він колишній співробітник одного з правоохоронних органів. Більше того, приховувався до кінця року і паралельно патрулював місто Маріуполь. У нього там живе мама, пане президент. І проти власної мами і мешканців Маріуполя, ми сьогодні доповідаємо, проти вас особисто він планував і був причетний до скоєння цього злочину проти людяності. Я вас не розумію. Так? Да? Я вас не розумію. Я можу їхати? Ні. Ага, ну ладно. Які підтверджують, що ви дійсно є інспектор ГАІ? Я можу показати. ДО 1557. Ось усі бачать. Так? Так. А де ваші документи? Які? Які підтверджують вас як інспектора ДАІ? Іменно які? Здравствуйте. Подойдите сюди тут. Ну які документи вам потрібні? Ваш... О, інспектор, ой, що він робить? Що він робить? Кумедний. Дзвоні на зараз. Дзвоні на гарячу лінію. Здравствуйте, депутат Кирсанов. Документи, пожалуйста, ваші. Ви мене останавливали? Ні, ви накупаєте транспортне средство, знаходиться в зоні дійсно дорожнього знаку. Я говорю, я прийшов за допомогою, мені треба допомога. Ви тільки що їхали і остановились, товариш водій. Ну, я заглох. Заглохли, прокатитесь в зоні дійсно, включите транспортное средство. Толканіть мене, пожалуйста. Не обязан я толкати. Значить, я буду знати, хто мене толканеш. О, там он нарушитель, а ви, блін. Документи ваші, пожалуйста. Такі. Водитель. Ви мене остановили? Не обязательно. Ваше транспортне средство знаходиться в зоні. Я подошел к вам за помощью. А виставьте знак аварійної остановки, то ви обломались. Хорошо. Я зараз виставлю. Пожалуйста. Раз, два, три, п'ять, шість. Е! Що за... А що таке за крики? Що за дебил? Хто там обзиває кого? На вас перекляну, на вас буде написано за дебил. Ясно? Подождите. За дебил на вас написано буде. Дебил, хто дебил? Ви утверждаєте, що це я сказав? Тільки що я слышав. Ви утверждаєте, що я сказав? У мене записано. Що у вас записано? У мене записано. Ви що, пердячий водитель? Да. Да. Вот так и вы в Ютубе. Хорошо. Пердящий водитель. Сегодня будет. Только ж не вырезайте. Да, только пердящий водитель. Что водитель остановил? Я Кирсанов Валерий Сергеевич, житель города Мариуполя, 1975 года рождения. Примерно 6 лет назад познакомился с Пономаренко Сергеем Леонидовичем. На данный момент Пономаренко является командиром 1-й славянской роты армии Новороссии, позывной террорист. Я знал, что он воюет на стороне ДНР, но все равно постоянно поддерживал с ним связь. В подчинении террориста есть пехота, разведка и артиллерия. Примерно месяц назад мне позвонил Пономаренко и попросил в случае возникновения каких-либо вопросов при отсутствии связи с ним звонить человеку с позывным «Пепел». И он будет решать вопросы, которые мне будут возникать по поводу всего, если отсутствует связь с ним. Пепел позвонил 2 недели назад и попросил координаты скопления ВСУ. До конца 2014 года я работал в ГАИ, визуально знал, где находится техника, живая сила ВСУ, в черте города и прилегающих районах.
Я находил эти места в программе Google Земля, и мне выбивались координаты, которые я по смс-ке передавал пеплу. За весь период общения с ним я передавал координаты блокпоста на Виноградном, на Пикузовской трассе и на Таганровской. После этого был обстрел этих всех Да, после этого был обстрел. Всех этих объектов? Почти всех. По блокпосту на Таганровской я давал координаты позавчера по СМС. Они должны были отработать ночью, но отработали утром. Когда утром? Ориентировочно часов 8. Сегодня, да? Сегодня, да. Я поехал посмотреть, что там произошло, и сказал пеплу, что они промахнулись на 1 километр. Он спросил, а как видно, откуда стреляли? Я сказал, что со стороны Виноградного. Он сказал, ну хорошо. Я говорю, очень много людей. Ну и на этом связи очень много людей погибло. Все, на этом связь с ним оборвалась. Ясно. Кто стрелял сегодня по восточному микрорайону? Подразделение пепла. То есть вы в этом уверены, да? Да. Пепел является офицером российской армии и руководит артиллерийским батальоном.